4 дні пішки з Мелітополя до Запоріжжя йшов Олексій П'ятаков разом із товаришем. Подолали понад 130 кілометрів мінливу погоду та блокпости російських окупантів. Ночували чоловіки просто неба. Каже, тікаючи від окупації, мріяли знайти прихисток на підконтрольній Україні території. На кожному блокпосту перевіряли, роздягали, дивилися татуювання. А я раніше був засуджений. У мене є татуювання герб України. Важко було, йшли навмання, не знали, чи дійдемо. Єдине, що врятувало, це те, що взяли документи. Я ВІЛ позитивний і мені потрібні ліки. Плохая обстановка, що роботи нету. Ситуація погана. В Мелітополі роботи немає. Я працював на приватного підприємця. Зараз у них відбирають усі підприємства, або ж російські військові пропонують віддавати 70% прибутку. Багато людей закрили бізнес, залишились державні підприємства. Коли війна почалася, ліків залишалось ще на місяць. Нас попередили, що ліків не буде, але ж не пити їх не можна, адже організм звикає, з'являється імунітет, а коли я припиняю пити ліки, то починаю хворіти на застуди та інші хвороби. На другий день окупації в мелітопольських аптеках порожні полиці були. У мене дружина, донька залишились там, у дружини є інвалідність, їй важко самостійно пересуватися. Вона також ВІЛ позитивна, доньці 6 років, вона здорова. У Запоріжжі, як нас зустріли, нас одразу запитали, а що ви тут робите? Я нічого не хочу говорити про всіх, але той поліцейський, який зустрівся нам, одразу дав зрозуміти, що нас тут не чекали. Спочатку нас прийняли і дозволили залишитися у дитячому садочку на одну добу. Потім ми звернулися по допомогу до казак-палацу. Там нам сказали, що пріоритет у родин, дітей та пенсіонерів. Нам сказали, що місця для нас немає. Ми 3 тижні жили і ночували у лісосмузі. Ми не хочемо працювати на Росію. Якщо у мене ВІЛ, це не означає, що я нічого не можу. Я зварювальник, товариш в мене токар. Але чомусь на українському блокпосту нам дали зрозуміти, що такі нам тут не потрібні. Виконавчий директор благодійної організації «100% життя Запоріжжя» Сергій Старостенко розповів, що Олексій звернувся по допомогу до їхньої мережі. Йому було надано гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Також він був та гігієнічних наборів. Також він був включений в наші програми. Це такі програми із соціального супроводу, щоб людина продовжувала безперервність свого лікування. Йому були надані консультації соціального працівника, були надані контактні телефони, номери щодо адрес, де можна орендувати житло або проживати безкоштовно. Альона Наталуха, Дар'я Пасічник, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.